14 українських військових визволили вчора з полону бойовиків на Луганщині. Обмін проходить біля селища Донецьке за посередництва луганських ветеранів війни в Афганістані. Їм вдалося виміняти бойовиків ЛНР на наших хлопців. Дев'ятеро з них з 80-ї бригади, один айдарівець, двоє солдатів з 42-го батальйону тероборони, один військовий з 24-го батальйону і ще один із 30-ї бригади. Формат був найобикновенний. Ми міняємо одного на одного чоловіка. Ну, нам вдалося за счет того, що були російські воєнні, знаходилися в числі обміняємих. Мы обменяли 13 на 14. Со стороны нашей было 13 человек, а со стороны ЛНР было 14 человек. Ну, то есть, как бы, наверное, наоборот, то есть, как бы 14 мы забрали своих, отдали 13 их. То есть, ну, в принципе, мы здесь немножко в плюсе. Раніше у Службі безпеки України повідомляли, що в полоні терористів залишається близько півтисячі наших військових. А загалом з рук бойовиків вдалося звільнити близько півтори тисячі людей.